Ну, щодо адмінтерустрою. Знаєте так, за часи незалежності України пропало приблизно 500 сіл. За часи... З демографічних причин. За часи незалежності в Росії пропало 11 тисяч. Вони людей просто виселяють, і це мертва територія. В цьому закінчилось. Ми робимо ситуацію така, найголовніша наша теза по адмінтерустрою – не дати вмерти нікому, ні одній території. Тобто, якщо зараз ситуація така, що зона деградації, вона приблизно 15-20 кілометрів, далі обвал, далі просто сім'ї зриваються і поїхали від місця роботи, фактично від місця районного центру, то ми робимо, фактично розкрупнюємо райони і навіть штучно робимо якусь сільську громаду для того, щоб там було це життя і щоб була влада. Навіть якщо по критеріям деяких, ну, бачимо, що фінансово не потягнуть, особливо на півночі, ми ставимо там цю владу, тому що це є наша територія. І в нас дуже гарно, в принципі, розселення йшло. У нас традиція розселення йшла все-таки, це чумацький, європейський, чумацький шлях. А чумацький шлях – це кожні 30 кілометрів зупинка на постій. От вам містечко і ставилось. Оце вам і центри громад майбутніх. Тому в нас лягає більш-менш нормально. В адмінтерустрої це страшно відрізняється від Росії. Чому? Тому що Москва 100 кілометрів, далі пустеля. Потім ще одна позиція. 38% сіл в Центральному федеральному окрузі мають населення менше 10 людей. Так. У нас же ж, ми виходимо із розуміння європейського. А європейське розуміння, я вже сказав, 25% живе в сільській місцевості. А працюють 4 в сільському господарстві. Решта працюють у місті або самозайнятий. І оця комунікація щоденна, вона якраз, це європейська традиція. Це тоді дуже хороші нитки доріг, тобто зшита країна сама по собі. Країна зшита, тобто ти можеш пересуватися і дуже швидко, і соціальні люфти. Потім, знову ж таки, ми даємо можливість дитині, яка народилася в самому там, гірському якомусь і так далі, селі, щоб вона виросла, щоб вона могла вирости. І оці кроки, яким чином вона буде, прописується дуже ретельно, яким чином в неї оцей ліфт може виникнути. Тобто наша задача, щоб вона попала в хорошу школу, останні 4 класи, щоб вчилася в хорошу школу, і там стоїть індикатор успіху, це той же самий ЗНО. І відповідним чином ми і будемо регулювати ці речі.